Максим зараз скаже, що він вже тут, то ми готові, думаю. Угу. Так, я вже тут. Добрий день. Так. Ага, Максим, бачу. Думаю. Так, ну, в принципі, всі, хто здав, можуть бути вільними. На наступний раз будемо обговорювати третю лабораторну, доказати, що треба робити. А зараз сьома команда. Так, Денис, Максим і Христина. Бачу. Так, готові? А, вибачайте, я ще не подивився. Так, сьома команда. А що я не бачу вашої роботи? Сьома команда. А, ось все з'явився. Так. Угу. Добре, я буду зразу дивитися. А так, Христина, що таке сканування? Сканування – це розвідка, які порти відкриті, які закриті. Угу. А крім відкритих-закритих портів, що ми ще? Також можемо дізнатися версію обладнання софту, тобто. Операційної системи, скоріше. Операційної системи, так. Угу. А що ще ми робили там? Крім відкритих-закритих портів. Лістинг робили. Визначали ще, які служби працюють. Так, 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 так. Угу. Так. Угу. Максим, друга сторінка, перший-другий слайд. Що тут за сканування робили? А, там дефолтні параметри виставлені, то це син-сканування. Тобто, угу. Ну, перевірка на хендшейк, є він, нема. Сканування. Ага, Денис, чим син-сканування відрізняється від СТ-сканування? Син від СТ? Так, да. Ну, те, що син CSS, сканування за замовчуванням, СТ – це connect-сканування, викликається... коли син-сканування недоступне, і для, ну, СТ-сканування потрібні root-права. Для СТ-сканування не потрібні root-права, ну. Ну от, дивися, зараз на другій сторінці перший слайд, да? Оце син чи СТ-сканування? Зараз друга сторінка, перший слайд. Це син. Це син-сканування. Да. А якби це був не root, а звичайний користувач, то що б це було? Син чи СТ-сканування? Ой, зараз. Для СТ
Це був би звичайний користувач. JST був би звичайний, так. Так, так, так. Не бачу. Сканування мережі не робили? Не бачу. Сканування мережі не бачу. Ну, там, де сканування гейтвеїв, це не воно хіба? Стоїть сюди 168.1.1. Ну, 1.1 це, мабуть, ж просто сканування роутеру вашого. І все, ну, не мережі. Там має бути маска або діапазон на IP-адрес. А, ну, мережі просто все одно немає, як. Ні, ну, я для приколу просканував. Дивися. От в тебе стоїть домашній роутер, да? Так. На ньому підключена твоя машина, да? Підняті піднятий калій. Так, да? І ти робиш сканування. От скільки ти знайдеш машин? Я зрозумів. Тобто ти знайдеш, да, свою основну машину, як мінімум, знайдеш калій, знайдеш роутер, і я думаю, ще знайшов би свої мобільні пристрої, які в тебе були б підключені. Якби ти, зрозуміло, так. Да. Якби зробили сканування мережі. Максим робив у другій вправі завдання третє. Добре, я подивлюся далі. Угу. Так, що у нас далі? Ага. Христина, третя сторінка, перший слайд, стоїть параметр мінус PN. Що це за параметр? Це параметр, щоб вважати, що хости існують, тобто не проводиться хост Discovery. Так, не проводиться пінг сканування. Так. Так. Зробили мавку. Угу. А, ось що бачу на третій сторінці останній слайд. Конкретно SS сканування зробили. Угу. ST сканування. Максим, на четвертій сторінці, останній слайд, там, де СТ-сканування, так? Ви знаходитесь під рутом і вказали параметр СТ. То яке все-таки сканування зробили тут, СТ чи СС? Ну, ми ж прямо сказали, що СТ, то СТ. Так, правильно. Денис, зараз, п'ята сторінка, SU сканування. Сканування UDP відкритих UDP портів. Так, сканування UDP портів. Христина, наступний, шоста сторінка, SA сканування. Що відбувається, коли робимо сканування? Це acknowledgement сканування. Це для того, щоб перевірити правила фаєрволу. Угу. Так. Ну, результати тут є. Нема зараз. Якусь машину сканували. Не дуже зрозуміло. Ну, добре, так. Денис, null xmas fin сканування, для чого їх використовуємо? Ці сканування. Ну,
Зараз. Ну, добре, дивіться. Нул сканування. Ми відправляємо що? Серію TCP пакетів з. Ну, без флагів. Спустимо, так, без флагів. Ну, XMAS ми відправляємо тут кучу. В XMAS сканування це щоб знайти порти, вирахувати порти, що знаходяться в стані слухають. Ну, дивіться, XMAS сканування, це як воно там переводиться як рождественське сканування. Да. Да? Тобто він відправляє цілу кучу пакетів, і FIN, і XMAS, і NULL сканування, вони потрібні для того, щоб спробувати обійти фаєрволи. Угу. Так, Томас там далі. Максим. Сканування СО. Це у вас восьма сторінка, перший слайд. СО – це сканування протоколів. Тобто ми не самі порти скануємо, а дивимося, чи нам відповідають протоколи на ці, чи ні. Чи вони доступні для взаємодії. Який саме протокол? IP. IP, так. Там в тому Кристина. Сканування з параметром СВ. Що робить? Лістінг. Тобто, ну, це сканування з метою складення не це, списку. А СВ. А, СВ? СВ це зараз. Це для визначення служб. Інформація про служби, так. Так, да. Да, тобто там зрозуміло, коли постійно не працюєш, то важко зразу запам'ятати, але тут все йде. Якщо SL, то S лістінг, да, SV вершн. Тобто все можна здогадатися. Так, SV зробили. Добре, так. Додаткове сканування, метаспон. Nmap S. АЦК сканування, СИН сканування, СЮ, СФ, ФІН, XMAS. Хорошо, добре. Так, СО теж зробили. Угу. Так, Денис, параметр мінус О. Да, і тут я бачу, це в нас яка 13-та сторінка, да, я бачу, тут мережу сканували. Параметр мінус О – це щоб виявляти операційні системи. Так, NMAP спробує виявити операційну систему. Ну, да, отут от ви відсканували мережу, і бачите, 4 хости було знайдено. Так, перерахування. Угу. Максим, що таке перерахування? Перерахування – це така техніка розвідки, яка дозволяє нам, просто посилаючи якісь запроси, отримати відповідь. Тобто ми не буквально підключаємося до порту і дивимося відповідь, а можемо якісь дані посилати. Тобто от, на аналогії з SQL-ін'єкціями ми можемо, навіть не отримуючи відповіді, ми можемо типу детектувати саме час, на який, наприклад, сервер. Ні-ні-ні, зачекай, щось ти заплутався. От дивіться, саме перерахування, да? Mm-hmm. Тобто ми що робимо? Ми щось перераховуємо. Що ми можемо перераховувати? Назви хостів. Назви хостів, субдомени. Да. Субдомени, порти, що ще? Порти. Що ще? На якихось межах не те, що перераховувати, типу, немає. Ну, самі аккаунти, мережеві протоколи.
Аккаунти, правильно, тобто користувачів, паролі, якісь мережеві ресурси. Так, завдання перше. Так, Телнет бачу 21-й порт, 22-й. Ручне перерахування робили. Так, навіть по SSH підключалися кудись. Номер 20 Телнет. Так, Netcat використовували. Так, добре. Так, автоматичне перерахування. Так. Христина, 17-та сторінка, останній слайд. Запускали Nmap і скрипт SMB Enum Users. Що тут робили? Ну, перерахування користувачів. Так, перерахування користувачів служби SMB. Так, наступний. Так. Так, Максим, наступний скрипт, тут щось, AGP, Brut, що тут робили? Ну, по назві можна зрозуміти, що брутили. Брутили, а що брутили? Можна ще раз слайд сказати? Це 18-та сторінка, другий слайд знизу. Угу. Apache брутали. Ну, Apache же сервер. Ну, намагається там пароль вгадати на цьому сервері, якщо він є. Добре, так. Так, так, так. А чого використовували порт 8009? Ну, здається, це його дефолтний порт. Угу, це так. Резервований під Apache. Що? Денис, і останній слайд на 18-й сторінці. Да. Що там робили? Ну, скрипт перераховує... SSL-шифрування, що наявні на відкритому порті. Ось виводить список шифрів, які приймає сервер. Добре. Добре. Що, робота зарахована, можете бути вільними. Дякую, гарного дня. Дякую, до побачення. До побачення. Так, шоста група. Шоста група. Давайте включайтеся, шоста група. Вибачте, будь ласка, якщо я не включу камеру, бо я на роботі і тут не дозволено це. Mm-hmm. Чи можливо краще в інший час до вас підключитися, коли буде така можливість? Ні, не треба. Не треба. А, добре, дякую. Так, шоста група. Угу, все. Олександр, що таке сканування? Угу. Так. Так.
Ви під Windows робили, да? Я так розумію. Ну, перший слайд. Мені, наприклад, важко сказати, зробили ви SS-сканування чи ST-сканування. Знаєте чому? Тому що не зрозуміло, під яким користувачем ви це робите. В даному випадку є різниця. Якщо це був звичайний користувач, не адміністратор, а у вас щось воно записано. Навіть якщо ви вказали явно SS-сканування, але знаходитесь під звичайним користувачем, все рівно він вам зробить ST-сканування, бо в нього не вистачає прав. Воно виконувалось під звичайним користувачем. Це якщо це робили під звичайним користувачем, то все рівно ви отримали ST-сканування. Да. Валерій, чим SS відрізняється від ST-сканування? При SS-скануванні ми надсилаємо лише SYN-пакети із всього якби, процесу TCP Handshake, а при TCP Connect ми виконуємо типу повне підключення. Ми ось проводимо повне весь TCP Handshake. Да. Анна. Що таке SU-сканування? SU, правильно? Так. Це сканування UPD протоколу. А що таке SA-сканування? Теж до Анни питання. SA? Так, да. Воно... Це сканування, і воно використовується для визначення правил фаєрволу, так? Правильно? Так, правильно. Тобто, якщо от подивитися на ваш слайд, це у вас яка сторінка? Третя сторінка. Третя сторінка, останній слайд, да? ІСА сканування, да? То він не видає відкриті порти, які закриті, тільки ті порти, які фільтруються. Тобто ті, які якби, визначаються правилом, для яких задане правило фаєрволу. Так. Так, далі. Анна, скажи, будь ласка, а що такий отой параметр мінус P мінус? Мінус P мінус? Так. Ну, якщо просто мінус P, то це, здається, діапазони портів, правильно? Це коли скануєш лише якісь зазначені порти. А мінус P мінус? Зараз, ну, якщо то. Мінус П мінус. Так. Так, я вибачаю себе. Ну, мінус, мінус.
Мінус ну, П мінус. Це коли всі порти, логічно. Так, да, це коли ми скануємо всі порти. Добре, угу. Ну, так, що у нас далі? Олександр, зараз це у нас яка? Шоста сторінка, перший слайд. Да? Чи який? Да, на першому слайді мінус СО, да. Да, тут йде якби перерахування не портів, а саме протоколу. Так, о, тут цікаво. Наступний слайд, Валерій. Мінус О параметр. Мінус О визначення версії ОС. Визначення версії ОС. Угу. А мінус А? Мінус А additional scan визначає як trace root до цільового хоста. І здається ще як додаткову інформацію про скан надає. Ну, да. Насправді там мінус А запускає цілу купу скриптів, які так, там закінчиться, треба буде перезайти. Ну, добре, хлопці. Запускає цілу купу скриптів, в тому числі і traceroute, в тому числі і визначення операційної системи. Тобто в даному випадку мінус О надлишкове, да, воно дублює визначення операційної системи. Так, завдання 2 СО. Так, СО, так, це те саме зробили. ОА. Угу. Так. Так, traceroute. Не бачу самої команди. Traceroute робили. Ладно. Так, додаткове сканування. Ну, тут це те саме. СС, СТ, да, зроблено правильно. СІО. Угу. Теж зауваження, мережу не сканували. Я не бачу. Там є скан із сам... параметром. SL, так, для домашньої мережі виконав. Добре, то недавно, так. От, до речі, коли скануєте SSST, да, якщо додати мінус V параметр, маленьку V, там вербальність, де вказуєте, то він напише, зробив він SS сканування чи ні. Бачите. Так, СО ми зробили. Тут теж ОА. Так, стоп. Що ти кричиш? Так. Що ще з вашими цими слайдами? Так.
Ладно, хорошо. Перерахування. Аня, що таке перерахування? Просто відповісти, що значить перерахування? Да, що таке перерахування? Ну, можеш почати. Це процес визначення. І що ми визначаємо у перерахуванні? Ну, добре, це процес визначення, знаходження списку портів і самих користувачів. Користувачів також. Ресурси перераховуємо. Ну, ресурс, так. Так, ручне перерахування неткатом робили. Так, так. FTP, SSH. Так, ручне, тут все добре. Так, автоматичне. Аня, це у нас яка сторінка? 17-та сторінка, перший слайд. Що так. Тут за перерахування робилося? А можете сказати, яке саме завдання? Бо я просто з телефонної версії, в мене тут сторінки не відображаються. Тут слайд nmap script smb enum users. Ага, зараз. Я його знайду. Де воно? Зараз. О, я його не можу знайти. Зараз. Ручне та автоматичне перерахування. Ну, автоматичне перерахування. Це найостанніше завдання друге, правильно? А, ну, це третє вправа, перерахування, да? Автоматичне перерахування. Да, і за... Не самим першим перерахуванням. Так, давайте тоді зробимо по-іншому. А я тоді зараз попитаю хлопців. А Ані залишиться останній слайд. Добре. Добре. Тоді хто у нас? Олександр. Давай, 17-та сторінка, перший слайд. Да. Да. Так. Так, так, так. Наступна у нас 18-та сторінка, тоді другий слайд, Валерій. Там ми шукали розшарені ресурси протоколи NFS, Network File System. Угу. І їх, здається, немає. Ну, буває. Так, добре. І, Аня, останній слайд. Да, це, скоріше за всього, метод SSH. Угу. Добре, і що, знайшли щось? В останньому скануванні? Слайді, да. Ну, один IP-адрес. Там і все, більше нічого. Який IP-адрес? Ну, IP-адрес, так.
Ну, дивіться, навіть не вказавши порт, да, скрипт чітко визначив, що SSH працює на 22-му порті. Да? Які методи підтримує, що public key, password? Тобто визначити, який саме password він не зміг, але... Що для цього треба? Це публічний ключ і пароль. Це він зміг визначити. Добре. Так, я вас записую. Так, все, цю роботу я приймаю. Тоді хлопці, мабуть, можуть бути вільними. А Аня мені зараз ще першу роботу здасть. Чи не здасть? Давайте краще я підключусь. О, у вас наступна пара теж з 80 якимось там групами? Ну, буде, да, наступна пара також. Да, давайте я тоді туди к ним підключусь, в кінці здам просто з другою групою. Добре. Я якраз підготовлюсь. Ага, спасибо вам большое. Дякую. До побачення.